Він розправлявся з корупціонерами, а тепер йому відплатили за це побиттям. У Запоріжжі напали на колишнього керівника антикорупційної комісії місцевої облдержадміністрації. А тепер підприємця, власника сайту «Антикор Запоріжжя» Дмитра Марченка. Четверо невідомих посеред дня накинулися на чоловіка поблизу під'їзду. Вони били його по голові та вкрали сумку. Потерпілий сам звернувся за допомогою до медиків. Відомо, наразі екс-посадовець перебуває у реанімації з численними травмами, зокрема, переломом черепу та травмою головного мозку. Поліцейські розпочали слідство у справі нападу.